ми продовжимо наш ефір, і до нас уже прийшов у гості Леонід Лебедєв, засновник Всеукраїнської асоціації прийомних батьків. Доброго ранку. Доброго ранку. Що вас сподвигло створити таку організацію? Насправді є в Україні таке суспільство прийомних батьків, їх дуже багато. На сьогодні те суспільство, яке вирішило подарувати своє тепло, сімейну любов діткам-сиротам і діткам, позбавленим батьківського піклування. Насправді їх десь приблизно 43 тисячі. Це дитячі будинки сімейного типу, це прийомні родини, це сім'ї опікунів та піклувальників. А також є ще патронатні сім'ї, це те суспільство, яке, в принципі, займається вихованням тих дітей, від яких відмовилися, або від батьків яких забрали службу у справу дітей, їх біологічних дітей. Діток насправді дуже багато в Україні, які потребують таке тепло. А в інтернатах сьогодні проживає майже 100 тисяч таких дітей, але не всіх з них можна взяти під опіку чи усиновити. А чому? Є такий термін в нашій сфері, як соціальне слідство. Його немає, це в законодавчому полі, але це діти, які проживають в інтернаті, статусу в них юридичного немає, як сироти. Це діти, яких батьки біологічні віддали добровільно у цей інтернат за своєю заявою. І ці діти, вони де-юре не мають батьків, а де-факто в них мають. А чому статусу немає, що вони сироти? Згідно закону, дитина, яка проживає в інтернаті, якою не цікавляться батьки понад 6 місяців, адміністрація закладу або служба справ дітей місцева зобов'язана подати до суду позов, щоб позбавлені. Тому що якщо 6 місяців батьки не цікавляться, то, напевно, дитині треба шукати нових батьків. Це юридично. А фактично цього ніхто не робить. І багато дуже з цих 100 тисяч дітей... Вони проживають, і не те, що вони на вихідні не приїжджають додому, вони можуть місяцями від канікул до канікул вдома батьків своїх не бачити. А хто по факту має цим займатися? Це, я кажу, обов'язки слід відстоювати права дітей на сім'ю, в даному випадку лежать на службі у справу дітей місцеві або адміністрації закладу. Адміністрація закладу зрозумілим причинам цього робити не буде, тому що фінансування закладу залежить саме від кількості дітей, тобто приблизно на кожну дитину заклад з бюджету отримує від 15 до 20 тисяч гривень щомісяця. Тому, звісно, якщо мінус та дитина, це мінус така цифра. Але серед 100 тисяч є ще в цю цифру входить приблизно 6 тисяч дітей, які мають юридичний статус. Їх можна усиновити, їх можна взяти під опіку. І, власне кажучи, я дуже сподіваюся, що нас побачать люди, які приймуться цією темою, також відгукнуться на цю проблематику. І цих діток можна взяти в сім'ю, виховати як своїх біологічних, можна усиновити, дати їм трохи більше, як прийомній дитині. Але проблема в Україні сьогодні саме у батьках. Чому ми створили таку організацію? Для того, щоб підтримати такі родини, щоб зробити, як власне кажучи, таку спільноту, яка буде спілкуватися, яка буде між собою, яка буде відстоювати свої інтереси в законодавчому полі, яка буде створити законодавчі ініціативи та пропонувати щось змінити в цій державі. Що робити самим діткам? Вони ж не можуть ніяк повпливати на цю ситуацію. Але, наприклад, якщо хтось прийшов в цей дитбудинок, тому що часто люди допомагають і приходять туди, так? І можуть, наприклад, зустрітися поглядом, так? Наскільки складно оформити документи, наприклад, якщо є бажаючі, так? Так, якщо є люди, які прийшли, побачили ті очі, і хочуть допомогти цій дитині, і зробити щастя для цієї дитини. Це дуже добре, якщо така ситуація відбувається, і ми залюбки допоможемо всім, хто буде звертатися за консультацією, за порадою. Навіть за власним досвідом, у нас з дружиною 6 прийомних дітей, ми можемо ділитися досвідом. До речі, дуже багато людей звертається після кожного ефіру, і залюбки допомагаю. Це не складно. Ми з дружиною двічі проходили такий етап, тому що ми спочатку взяли двох дітей, а потім ще четверо. Одразу двох?
Двох. Да, одразу, а потім, потім одразу четверо. І кожен раз ти приходиш в цей етап знову. А що треба робити тим, хто прийняв таке рішення? Перше, треба, я б радив би не спішити. Я б радив познайомитися з такими родинами, хто вже всиновив або взяв. Перейняти його. Трошки досвід. Досвід, просто в гості сходити, поспілкуватися з дітьми. Тому що, розумієте, перше, з тим, з чим стикаються у нашому суспільстві люди, це з якимись міфами. Тобто в них якісь перестороги є. Там гени, не гени, там він погано себе веде. До речі, це дуже часто є. Да, він буде, він, дитина буде не слухатись, наприклад, а родичі дітей біологічні будуть заважати, втручатись. Тобто дуже багато перестрог. Родичі біологічні, але ж коли усиновлюють дитину, це ж не, це ж секретно має бути, чи ні? Ні, я кажу, що про міфи, те, що про міфи, переживають. Розумієте, одна діла, одна справа, коли дитину всиновили в Києві, де тут 4 мільйони проживають, друга справа, коли в районі, де всі друг друга знають. Ну, і там то таємниця, не таємниця. То я кажу, що ну, краще поспілкуватися вже з кимось, трошки більше окунутися, або в інтернеті почитати інформацію. Тому що люди, вони ж не знають якби, ту сферу, куди вони намагаються війти. Друге, треба підійти в місцеву адміністрацію за місцем реєстрації людей, цих батьків. І знайти там службу справ дітей. Угу. Службі, якщо це усиновлення. То пишеться там заява про те, що вони хочуть бути кандидатами, і служба справ дітей дає їм перелік документів, які треба їм зібрати. Він невеликий. Як правило, це копія індивідуальних документів, такі як паспорт, ідентифікаційний код, довідка з роботи про доходи. Про доходи. Чи зможете тому, забезпечити? Так, звісно, ви берете дитину. Держава в інтернаті забезпечує. Так. Якщо ви забираєте від держави, від фінансування, держава має бути впевнена, що у вас є дохід. І ви можете її купити. Приладдя шкільне, взуття нове. Ну, це звичайні речі, це нормально. Це у всіх країнах так. Да, довідка з місця роботи. Далі два таких важливих моменти. Це треба замовити довідку про відсутність судимості. Судимості. Вона, як правило, робиться місяць, і це найдовший документ сам, ну, по терміні так. Очікування. І за цей місяць, як, коли замовляєте цю довідку, можна зібрати всі інші документи. Наступним дуже таким потривалістю часу – це медицина. Вам треба пройти в місцеві поліклініки, саме державні. Саме батькам. Батькам, вони ж хочуть бути усиновлювачами. А пройти всі медогляд, там, як правило, там 10-15 цих класична лістів. Система, так. Да. Вони заповнюють бігунок і отримують висновок, що можуть бути усиновлювачами. Далі ці всі документи вони беруть разом і несуть у справу дітей. Скільки зазвичай розглядають цю справу? Від і до? Це швидко, там до 10 днів служба справи дітей розглядає ці документи, якщо все вірно, якщо зібрані документи. Там, ну, все хватає, скажімо так, і всі підписи, печатки, все стоїть, то вас ставлять в базу державну як кандидата усиновлювача. Далі вас направляють на навчання, це десь півтора місяці. В Києві на Довженка-2 відбуваються такі курси, в кожній області воно відбувається в обласному центрі, у центрі соціальних служб. Десь місяць-півтора ви вчитесь. Це дуже важливий, до речі, аспект. Його я б не радив нікому пропускати, тому що, по-перше, він є обов'язковим. А по-друге, він дійсно, ви почуєте, ви побачите таких самих людей, які бажають усиновити, ви почуєте дуже цінну інформацію про від тренерів, як себе реагувати, як діти реагують. Тому що діти, вони травмовані, треба це розуміти. І треба знати, як з ними справлятися, як їх виховувати. Тому що, в принципі, навіть коли свою власну біологічну народжуєш, то думаєш, ти, якщо ти дорослий, то ти все знаєш. Намагаєшся бути так. Звісно, найкраще. Перше, що ти намагаєшся, вспоминаєш, що тебе робив, чи як тебе твоє дитинство, як тебе виховували. То ти... А насправді треба цей багаж батьківського потенціалу підвищувати постійно. Тому це важливий крок. А далі в тебе є цілий рік після закінчення курсів, щоб піти і вибрати дитину. Дитину можна вибирати багатьма способами, можна зайти. В інтернеті є база відеоанкет дітей-сиріт, «Зміни одне життя» називається, погуглити можна знайти. Можна зайти на сайт Мінсоцполітики, там є фотокартки дітей, вже не відео, а просто фотокартки. Або їздити по кожній області, по кожному району. Шукати ті самі очі. І шукати. Але краще, щоб біля комп'ютера. Уточню? Ми говоримо про будинки, там, де сироти живуть, а є ще будинки малюток, де зовсім малесенькі. Там теж в одній ланці, так? Так. Тобто можна як дорослу дитинку взяти, так і малесеньку. Так? Да. Але насправді сьогодні така
ситуація, на жаль, я так можу про це говорити, що майже 2000 людей офіційно зареєстровані у черзі, якби черга на усиновлення. Так. І 99% з них саме на маленьких новонароджених. Люди не розуміють, що можна взяти двохрічну, трьохрічну, п'ятирічну дитину і також бути і батьками щасливими, і дитину зробити щасливими, і буде все ок. У нас в нашій родині самі маленька дитина, яка появилася рік і 3 місяці, або сама доросла 9 років. І щаслива у нас родина. І це не є аксіомою, що треба саме новонароджену і саме сироту, щоб всі, скажімо так, не було живих родичів біологічних, щоб ніхто не знав. Ну, це не є самим кращим шляхом. Тому що скільки є випадків, що беруть навіть новонароджену і потім відмовляються, тому що не справляються, тому що не підготовлені. І це трагедія. Пане Леонід, хочеться все-таки поговорити з приводу того, що ви ж створили таку собі альтернативу дитячим будинкам. І на вашу думку, які є позитивні моменти ось в цій альтернативі? Ну, насправді не ми створили, це було створено державою в 2002 році, коли радикально змінювалося законодавство України. Тоді були такі альтернативні форми сімейного виховання, як усиновлення, опіка, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, їх 4. Вони були закріплені в законодавстві, під законних актах, і вони почали розвиватися тільки тоді, коли держава давала підтримку фінансову. Тоді люди дійсно змогли відчути себе захищеними, тому що дуже багато коштів виходить на дитину. Це ж представляєте, з нуля дитина приходить. У мене навіть, коли ми забирали дітей багато років назад, дітей майже в трусиках вивели, сказали, це все хай вони знімуть, тому що на іншим дітям не вистачає, як правило, так говорять. Нам з нуля треба було повністю літній гардероб, осінній гардероб, зимовий гардероб. І тобто має це були якісь дитячі, де вони будуть. Ну, звісно, якщо нема стола, докупити стіл, докупити. Ну, тобто, повне забезпечення. Да, якщо одна дитина, це дуже багато фінансів. Якщо їх двоє, троє, п'ятеро, це ви не розумієте. Це дуже треба багато фінансової підтримки. Якщо держава це робить, то це ок. Це дуже допомагає, ну, якби розвиватись. Ви сказали, якщо, а держава це робить? Держава це робить. Насправді щороку виділяється в державному бюджеті сума субвенцій на фінансування саме таких прийомних родин. І це дійсно правильний шлях, це і міжнародний шлях, коли дитина проживає у родині, прийомній, опікунській родині. Між ними є просто юридичні тонкощі, нюанси, я би так сказав. Але всі вони одну місію несуть. Дитина поміщується в родину, родина якби відкриває свої двері для дитини і виховуючи і своїх біологічних дітей, і прийомні одинаково якби передаються досвід, як проживати дорослі, ну, як бути в дорослому житті. Так. До якого віку дитина повинна знаходитися в прийомній сім'ї? Юридично прописано до 18, поки вона дитина. До повноліття. Якщо вона навчається потім в коледжі, в інституті, там, в цьому, в школі, там, то до 23. Що це означає? До цього періоду держава просто не зупиняє фінансування. Це 2,5 прожиткових мінімумів на кожну дитину щомісяця. Невелика сума, але вона є. І це тому що до 2002 року там були 2-3 карбованця, і то взагалі нічого не було. Мене здивував факт, ви сказали, що держава фінансує заклади, де живуть діти-сироти. Але ви сказали момент, що вивели в трусиках. Ну, наприклад, що речі мають комусь лишитись. Але якщо вони фінансують, як вони можуть, в принципі, взагалі таке говорити? Ну, мене дуже Це ж неофіційно говориться, ви розумієте? Я розумію, але фінансування є, і всі це знають. Фінансування дуже велике, воно вся система – це 730 плюс-мінус закладів. 33 по Україні. По всій державі. 33-34 типа. Це і будинки малютки, школи-інтернати. Їх там дуже багато. Щороку приблизно дуже важко прорахувати цю цифру, тому що їх ніхто не рахує. Рахують просто щороку методом дослідження. Приблизно 15 мільярдів гривень. А хто контролює це все? Діло в тому, що всі заклади, вони поділені між собою на 3 міністерства, які контролюють свої заклади. Це Міністерство соціальної політики, як правило, це дітки дуже важкі, лежачі, це дуже важкі дітки. А потім Міністерство охорони здоров'я, це будинки малютки, як ви сказали. Тобто це медичні заклади.
І саме левова частка припадає на Міністерство освіти та науки. Це вік дитини, скажімо так, шкільний. Тобто це від 3 і до 18 років. Більше всього дітей проживає саме в їх віданні. І, звісно, кожне міністерство контролює свою групу закладів, де проживати як діти-сироти, так і діти не сироти, але соціальними сиротами, так називаємо. І дійсно сімейні форми, які створені, вони створюють альтернативу. Але між ними є конфлікт інтересів, ми все розуміємо. Даже більше, я би сказав, не між ними, а між працівниками цих закладів. Тому що дуже багато, скажімо так, українців, це майже 80 тисяч, згідно дослідження громадської організації, 80 тисяч працівників працює у цій системі, у яких теж є сім'ї, у яких є теж діти, і вони не зацікавлені, щоб їхні інтернати закривались, перепрофілювались, дітей зменшилось, тому що це буде відображатися на них. Дуже кумедний випадок, просто приведу. Ми коли з командою їздили в одній області, якщо не помиляюсь, то була Одеська, і ми знімали діток ці відеоанкети, які розміщуються в інтернеті в вільному доступі. І нам працівники сказали, що ви робите? Ми робимо відеоанкети, щоб дітей всиновили. Каже, не треба закривати цей заклад наш, тому що це стратегічний об'єкт. Я кажу, як інтернат може бути стратегічним об'єктом? Каже, більше половина села тут працює, і ми живемо за рахунок цього закладу. От і все. Тобто, по суті, про дітей мало хто думає. На жаль. Я хотіла ще запитати, от стосовно усиновлення. Українці своїх українських дітей. Усиновлюють. А стосовно іноземців. Іноземці усиновлюють, да, також. В середньому щороку 1500 дітей усиновлюється. За якою системою це робиться? Як це перевіряється? Іноземці, які проживають в Україні, чи можливо... Ні, дивіться. У нас є три процедури усиновлення. Якщо ми говоримо не про опіку, не про прийомну сім'ю... Саме забрати і жити, щоб... Да, саме усиновлення, то є в нас три процедури. Так. Перша процедура – це українці усиновлюють, які проживають в Україні. Це саме швидка, проста і зрозуміла система. Найлегша серед всіх інших. Друга – це іноземці, які проживають за кордоном. Так. Вони працюють тільки з Міністерством соціальної політики, з єдиним органом, і вони більше ні з якими органами нікуди не подають ніяких документів. І третя процедура – це усиновлюють українці, які проживають за кордоном. Угу. Вони якби мікс між цими двома. Тобто вони збирають документи і проходять там свій облік саме в країні проживання, тобто не в Україні, доходи показують, теж переводять на українську мову свої документи, запостилим і така сама процедура, як і іноземців. Але для них відсутнє обмеження вікове по дитині, тобто до 5 років іноземці не можуть установити, а українці за кордоном можуть установити. Угу. Так. Має відслідковуватись законодавчо, але по факту, як зараз в Україні... Ну, воно не так працює, як хотілося б, я би так сказав, тому що заважає таємниці усиновлення. Якщо іноземці усиновлюють, то до консульських відділів перших 3 років вони зобов'язані подавати звіти, як звіт, що щорічний, як проживає дитина, як в них там відбувається процес виховання, вони зобов'язані подавати в консульський звіт, відділ там у себе за кордоном. Але по факту це теж це дуже важко. 1/4, наприклад, я був в Штатах, вивчав досвід, як там працює. Наприклад, 1/4 всіх американських родин подає ці звіти, тому що вони рахують, що їм так важко справлятися з дитиною, і тут ще треба якісь звіти здавати. Вони взяли відповідальність за дитину, за її майбутнє, і вони мають звітуватись перед тою державою, якій вони начебто їй допомагають. Вони так рахують. Це по-перше. По-друге, якщо брати ту ж саму Сполучені Штати Америки, на 50 штатів лише 4 консульських відділа, які розміщені, як правило, у східній частині Америки. Тобто добратися туди нереально. І так само консул, він мав би бути, мав би відвідувати ці сім'ї, подивитися, як по факту вже, звіт то звіт, а по факту. І він фізично цього не може. В них немає фінансування на перельоти. Це дуже великі відстані. І часу немає. Тобто де-юре воно мало би отак працювати. Де-факто воно не зовсім відпрацьовує себе. Хочеться, знаєте, ще зачепити трішки соціальну, можливо, не соціальну, емоційну сторону вашої роботи. Тому що діти маленькі, так, вони усвідомлюють те, що їх залишили батьки.
І от як працювати з ними так, щоб вони потім не відчували себе покинутими по життю в принципі? Щоб не було травми цієї? Травми. Це дуже добре питання ви задали. Насправді всі діти, які приходять у родину, і усиновлені, і прийомні, вони вже травмовані. Угу. І чому, чого вчать на курсах? І взагалі на курсах радять ніколи не приховувати від дитини, що вона усиновлена чи прийомна, тому що дитина все рівно, вона дізнається. Ну, це аксіома, вона дізнається. Хтось розкаже, як мені. Хтось розкаже. В нас таке суспільство. Або якийсь документ вона знайде. Скільки раз я на власному досвіді зустрічався з людьми, які кажуть, а моя дитина в 20 років знайшла серед документів рішення суду. Там, в 30 років їй хтось сказав, що вони не твої рідні батьки. І чим доросліша людина, і цю інформацію їй важче сприймати. Навіть, як правило, перша реакція, вони, діти ображаються на батьків, що їм не сказали це раніше, і можуть навіть не спілкуватися і відносини псуватись. Тому ми своїх дітей, в принципі, до цього адаптували, ну, як тільки вони це розуміли, що це таке. Що таке біологічне, ми в ранньому віці дітям об'ясняли, що одна мама народила, друга народила серцем. І та, яка народила серцем, вона виховувала, тому що всі діти, в принципі, знають таку приказку, що одне діло народити, а інше виховати. Друге виховати. Тому, в принципі, ми цим користуємося. І для них нормально, тому що, от, наприклад, дорослі діти наші, їм вже зараз два хлопчика по 19, вони коли були в віці 6-7 років, їх дразнили, тому що школа знала. Їх дразнили, що вони, що вони усиновлені, тобто на цю тему діти дразнили. І моя дружина дуже мудро встигла б їх підготувати. Вона їм до школи, вона їм розказувала, що ми їх народили з серцем, ми їх чекали, ми їх виховали, це набагато важливіше. І вони, коли їх дразнили, для них це було... Не реагували. Вони не реагували. Для них це було смішно, для них було це вже привична тема. Це щось не щось таке, знаєте, сенсаційне для них. І тому я кажу, навіть дітям не треба від дітей приховувати, не потрібно. І якщо потребує ситуація, щоб допоміг якийсь психолог чи тренер, при центрах соціальних служб, це місцеві адміністрації, в кожного має бути психологи, які допомагають безкоштовно таким родинам пропрацювати з дитиною на цю тему, наприклад, щоб в неї самооцінка вирівняли, щоб в неї цих страхів не було. Ну, і, як правило, дитина, попадаючи в родину, вона забуває про те, що вона кинута. Вона вже відчуває до себе стільки уваги, якої вона не мала в інтернаті. Це, розумієте, це колосальний такий стрибок. Тобто не те, що вони там понаростаючі, а одразу. І вона наскільки це поглинається, як губка, воду в себе, тому вона не відчуває себе кинутою. І вже коли вона виростає, то, звісно, встигається вже закласти якби фундаменти її особистості. І оця самооцінка в неї на високому, ну, не зовсім на високому, а, ну, є інше, як вдасться, коротше, сформувати. Так, я зрозумів. Є інша також сторона медалі. Буває таке, що люди усиновлюють дитину і через якийсь час відмовляються від цього, тому що буває. Вони не витримують. Буває. На жаль, ми слідкуємо за статистикою, так. Щороку приблизно 1.5-2% минулому році дітей попадає зворотньому напрямку до закладів. А є причини, і вони їх пояснюють, чи немає? Ми зараз працюємо над тим, щоб зрозуміти, які причини. Як правило, це не справляються з вихованням. Тобто, як правило, психологічно. Як правило, це класична ситуація, коли дитина, доходячи до підліткового віку, це дуже важкий вік, гормональний. І в цьому віці вони не знаходять спільну мову. І, як правило, перше, до чого приходять батьки, треба віддати обратно. Ну, це ж найлегше. Це найлегше. А взяти психолога, поборотись за дитину, зрозуміти, що цей період, він закінчиться ближче до 18 років, це максимум 4 роки. І далі дитина просто стає дорослою, і в неї формується вже свідомість. Це ваш шлях, але з цим шляхом не всі погоджуються. Хочеться запитати, от ви засновник організації прийомних батьків, а чи є у вас обмін з іншими державами? Тому що в кожній, поза межами України, різні менталітети. 100%. І хочеться просто дізнатися, чи є цей обмін і що, наприклад, Україна запозичає
сусідів? Ну, в 2017 році я вивчав цей досвід так, усиновлення в Сполучених Штатах і досвід, як в них працюють саме такі самі спілки, як у нас. Так. У них також є дуже потужна організація, яка об'єднує родини батьків, які усиновили там з України, з інших держав. І вони дуже часто і також спілкуються, вони зустрічаються, а вони діляться досвідом, діти спілкуються. Ну, там інша ситуація. Там, розумієте, діти виходці, наприклад, з України, і вони зустрічаються, для них це як доторкнутися до власної землі, яку вони не бачили і не скоро можуть побачити. А в Україні, якби ми, ну, діти українці, вони що тих дітей не бачили. Тому ми не так часто зустрічаємося, але, як правило, там раз на рік, поки що в Києві ми збираємо разом з місцевим київським центром соціальних служб, який є нашим партнером. Ми збираємо ці родини, вивозимо там в іншу область, там минулого року це була Одеська, і там 3-4 дня. З батьками працювали психологи, вони піднімали, ну, якби ми такі заняття проводили по підняттю батьківського потенціалу. А діти в майстер-класах, вони з тренерами, там, які гуртки відвідували, які ми самі організовували для них. Тобто такі 3-4 дня вони дійсно сприяють і фізичному відпочинку, і емоційному відпочинку. Батьки від дітей трохи відпочивають і спілкуються між собою. І також вони якби піднімають свій, як я кажу, батьківський потенціал, чогось цікаво дізнаються. А що таке цікаве для в моєму розумінні? Наприклад, от вибирає тренер тему, як емоційно не вигоріти там в умовах пандемії, да, то, що відбувається. Тому що одна справа, коли в тебе в онлайні одна дитина працює, друга справа, коли в тебе 10, тому що дитячий будинок сімейного типу – це 10 дітей, до 10 дітей. Кожного треба посадити. Треба посадити, дати гаджет, дати кімнату і проконтролювати. І коли мама сидить чи папа сидить вдома, і в неї голова вже квадратна, вони дуже швидко вигорають емоційно. І це не те, що було 2-3 роки назад. Це зовсім нові реалії. І дуже сподівався, щоб все повернулося. Але мені здається, що не все вже повернеться на ті ланки. Да. І от такі, якби, такі знання практикуємо передавати батькам. Тому що багато чого вони нового дізнаються. І їм легше стає. Наостанок хочеться запитати, точніше попросити вас порадити щось. Можливо, хтось зараз придивляється чи шукає ті дитячі очі, яким би дорослі так могли б дати щастя і сімейний затишок. Ваші поради. Мої поради такі, що якщо ви можете, у вас є ресурс, людський ресурс, батьківський, матеріальний ресурс у вас є, де жити, і ви в принципі хотіли би, то ви не зволікайте, тому що для дитини кожен день це довго. І якщо вам треба порада, ви завжди можете знайти наш ресурс. Погугліть, будь ласка, знайдіть ресурс «Зміни одне життя». Там є ці очі, там їх тисячі таких очей, там є консультації безкоштовні психолога, ви можете позвонити по телефону і ви її отримаєте. Не зволікайте, ми вам завжди допоможемо, якщо ви звернетесь. Дякуємо вам. Дякую вам, що запросили. Да. І нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії Леонід Лебедєв, засновник Всеукраїнської асоціації прийомних батьків. Відкриваючи зараз пошукову систему в інтернеті, ви обов'язково вводьте телеканал «Правда тут» на ютубчику, а коли відкриється, обов'язково підписатися, бо там сьогодні багато цікавого матеріалу. А щоб ви нічого точно не загубили, там є дзвіночок, який вас буде сповіщати, що ось він, матеріал цікавий для перегляду. We'll be right back.